Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Гість студії» і з вами ведуча Орися Попович. Сьогодні із великою приємністю мені хочеться представити вам новопризначеного начальника відділу культури Рожнятівської райдержадміністрації Володимира Феліксовича Боровича. Вітаю вас! Володимире Феліксовичу, на Рожнятівщині ви людина не нова. До 2010 року ви очолювали Брошнів-Осадську селищну раду. Тож давайте зараз детальніше зупинимося на сторінках вашої біографії. Щоб познайомити телеглядача, розкажіть, будь ласка, про себе. Дякую, перш за все, за запрошення на телестудію «Незалежність». Адже з телестудією «Незалежність» ми співпрацювали довгі роки, коли я був селищним головою Брошнєвої осади. І я впевнений, що і надалі у нас буде тісна співпраця з телебаченням «Незалежність». Я, будемо говорити, вийшов із робітничої сім'ї, навчався у Львові в технічному інституті, що деяким, здається, несумісним технічна освіта із керівництвом начальника відділу культури райдержадміністрації. Однак в мене великий стаж не тільки виробничий, але і державного службовця. Загальний стаж у мене 35 років, державного службовця 14 років. Служба в армії, керівником на деревообробному підприємстві комбінату «Осмолода», два терміни з селищним головою. І кожен з нас, розуміючи, коли йде на якусь роботу, на якусь посаду, зразу відчуває ту відповідальність і оцінює себе, чи людина зможе справитися з цією роботою, чи йому треба десь, мабуть, навчатися. Однак я впевнений в тому, що ця робота не нова, це робота, яку потрібно організовувати. Адже колектив вирішує напрямки своєї діяльності, керівник же допомагає у тих чи інших організаційних питаннях, а це сьогодні дуже важливо – співпрацювати з районною державною адміністрацією, з районною радою, адже від їхньої підтримки залежить робота районного відділу культури і в цілому робота колективу, адже наш Рожнятівський район – славиться своїми народними колективами, своїми фестивалями, які проводилися неодноразово на теренах Рожнятівщини, своїми будинками культури, сільськими клубами. І ця робота проводиться і сьогодні. Я вважаю, що людина, коли хоче працювати, вона знаходить засоби, методи. А ми знаємо, що освіта тільки допомагає розкриватися людині у його прагненні творчо працювати і допомагати цьому відділу. Дякую. Культура – це досконалість у житті кожного з нас. А що галузь культури означає особисто для вас? Я десь вже зазначав, що культура – це поняття, мабуть, ширше, як ми самі особистості. Григорій Савич Сковорода, наш великий філософ український, сказав, культура – це Бог. І з цим не погодитися просто неможливо. Адже культура – це наша духовність, це наші християнські звичаї, це наші християнські обряди. І в цьому я полягаю великий сенс слів Григорія Савича Сковороди. А втім, культура – це наша держава, адже без культури ми собі не уявляємо, не будь-який захід в селі чи в місті. Це наші театри, це наші фестивалі, це наші співучі колективи сільські. Адже сама культура йде знизу, мабуть, з кожного села, адже там куються оті маленькі таланти, які потім виростають в таких геніальних зірок, яких ми знаємо на сьогоднішній день. Ну і на кінець культура – це самі ми, тому що як ми будемо ставитись до культури, відноситися, так само будемо відчувати своє значення серед своїх односельців, серед своїх краян і в цілому в державі і
в Європі. Володимире Феліксовичу, ви вже приступили до виконання своїх повноважень. Тож скажіть, будь ласка, як працюватиме відділ культури Рожнятівщини із новим керівником? І чи є вже у вас якесь загальне бачення розвитку культури району? Так, звичайно. Я приступив до виконання своїх обов'язків. Навіть ми вже виїжджали з виїзною комісією по наших сільських клубах, спілкувалися з сільськими головами. Звичайно, що не просто зараз працювати, тому що видно, що люди хоч і прагнуть мати якийсь напрямок своєї роботи, однак без допомоги наших методичних центрів, без допомоги керівництва відділу культури, цьому, мабуть, треба більше сприяти і зустрічатися. Ясно, що напрямки нашої роботи будуть вестися безпосередньо із глибини із сільських клубів, тому що від їхніх запитів, їхніх проблем буде потім складуватися і проблеми у нашому відділі, а через нього ці проблеми будемо вирішувати через районну раду і через районну державну адміністрацію. І від них я відчуваю підтримку, і ми були на зустрічі із головою районної державної адміністрації Іриною Богданівною Люклян і з головою районної ради Василем Ярославовичем Рибчиком. І ми склали такий, будемо говорити, трикутник співпраці, довіри, підтримки, адже, мабуть, від нас залежить тоді розвиток культури на нашій Рожнятівщині. А які найбільші проблеми існують у галузі культури Рожнятівщини? Я б сказав, що проблеми загального характеру, адже, мабуть, не всі клуби мають, наприклад, на сьогоднішній день десь керівника, не всі клуби можуть похвалитися новими костюмами, чи не всі клуби можуть похвалитися одягом сцени, чи ремонтом поточним, чи капітальним. Але я вважаю, що це все здоланно, тому що в минулому році і в цьому році районна адміністрація, районна рада навіть сприяє тому через звернення наших сільських клубів в ремонтах і в купівлі обладнання, особливо інструментів, особливо озвучення, особливо там, де необхідно, мабуть, показати творчі доробки наших колективів, бо без цих інструментів зараз сучасних ми не зможемо розкрити той чи інший колектив. І сприяти треба, ну, це проблеми і транспорту треба якось нам вирішити. Ми це вирішуємо із нашим відділом освіти, бо позичаємо в них автобуси для перевозки тих чи інших колективів до фестивалів і тощо. Дякую. Володимире Феліксовичу, скажіть, будь ласка, чи потрібна пісня людям у цей такий нелегкий час, пов'язаний із подіями на Сході? Чи приходить глядач до сільського клубу і з яким настроєм? Завжди ми, у нас на слуху, і завжди ми чули, що коли проходить війна, музи мовчать. Але це неправильно. Ви подивіться, які творчі колективи відкрилися під час Революції Гідності. Які пісні звучать і на сьогоднішній день з цих творчих колективів, і наші сільські клуби цього не цураються. Вони виходять на сцену з такими творами значущими, які патріотичні мають підтекст, які заводять молодь. І я вважаю, що тут недоречно говорити про те, щоб музи мовчали в такий важкий, бурхливий період. Дякую. Ви десь у своїй розмові говорили про те, що Рожнятівщина, Бойківський край славиться талантами. От скажіть, будь ласка, що робиться для популяризації української пісні і, зокрема, самодіяльних колективів, які є у вас на Рожнятівщині? Ну, Рожнятівщина дійсно це багатий край, яка викликала чи випустила своїх пташенят у світ. Заслужених артистів, народних артистів, народні колективи. Це Наталія Шевченко, Шутяк, це заслужені артисти, Велка,
Це заслужені діячі мистецтв, і Ярослав Тринчук, і Марія Рибчак. Ну, можна цей перелік продовжити, от. Але я вважаю, що саме з музичної школи, саме з сільського клубу і виростає оце пташеня, яке своїми могутніми крилами потім каже, що я з цього села, оце мене випликав сільський клуб і завідувачі клуба, і приїжджають і виступають у нас. Пізніше оці випускники наших сільських клубів і музичних шкіл. І це прекрасні колективи, маленькі бойки з Переяслава, заслужений представник культури Наталія Шпак, прекрасні колективи «Мелодія», керівник Кравців. Дякую. Відомо, що Рожнятівщина славиться туризмом. Мальовнича природа Рожнятівського краю, цілюширське повітря, затишні готельні заклади, вони приваблюють гостей. Відомо також, що тут розвивається також і зелений туризм. Ваше бачення того, як зробити Рожнятівщину ще більш туристично привабливою, і яку роль у цьому може відіграти культура? Звичайно, що туризм – це зараз на слуху у всіх, мабуть, і державних організацій, і комерційних організацій. Адже цьому приділяють увагу всі, хто любить оцей напрямок культурного розвитку. Адже ви знаєте, що наш район це по своїй площі займає друге місце в області після Надвірнянського. І 90 тисяч гектарів, тобто дві третини площі району – це є ліси, це є гори. Це той якраз пласт чи та програма для розвитку туризму. Наші села вже приймають, мабуть, туристів і з Калуша, і з Франківська, і наших сусідів інших областей. І можна постійно побачити, що хтось приїжджає з ранцем, чи просто туристи, чи студенти. А край дуже популярний, адже в нас є і заказник «Турова дача», про неї дуже мало про це говорити, але це єдина в Європі цей заказник. У нас є урочище «Підлюти», де кедрові палати Андрія Шептицького приваблюють туристів, паломників. У нас є монастирі, також маленькі комплекси такі, які розвивають зелений туризм. Я думаю, що найкраще би в цьому напрямку працювали би туристичні, будемо говорити, маршрути. Тому що в нас край не дуже, як будемо говорити, привабливий в тому плані, що десь велик мають розвиток туристичні бази там, чи якісь спортивні комплекси. Це, мабуть, і добре, що нема таких великих баз. Оцей маленький туризм він більше дає насолоди, хто хоче приїхати в гори, позбирати гриби, ягоди, відпочити з палаткою, чи просто поспілкуватися за багаттям. Володимире Феліксовичу, цікаво дізнатися, який ви керівник, як ви будете працювати зі своїм колективом і що не приймаєте в людях категорично? Гарне запитання. Ви зрозумієте одне, що керівник хоче від свого підлеглого взаєморозуміння. Якщо це взаєморозуміння буде в мене з моїми підлеглими, ми зробимо дуже багато. Але коли найбільше я не сприймаю, це невиконання розпоряджень, чи обман, чи десь обговорення поза плечима якихось речей, які стосуються колективу, чи тебе особисто. Будь ласка, перейдіть краще до керівника, чи підніміть це питання на нараді, щоб ми вирішили це колегіально і разом з своїми працівниками, які знають, як це вирішувати. А в цілому я планую, що ми мусимо це кожне із зустріч із нашими клубними працівниками, з працівниками бібліотечних систем, спільно виробляти наші стратегічні плани і їх виконувати. Адже на нас поставлені великі завдання – розвивати культуру нашої Рожнятівщини, сприяти особливо розвиток
молодого покоління, адже ну, від них залежить пізніше майбутнє нашої країни. І нещодавно проходив обласний фестиваль на теренах Брошнева саду «Водограй». Я вважаю, що «Водограй» народжується із тих джерелець, із тих потоків гірських, які народжуються в селах наших. І вони пізніше бурлять уже в тих фестивалях «Водограю». Адже таланти були просто в цьому році, 16-му фестивалі, надзвичайно талановиті. І голова комісії, начальник управління культури Володимир Васильович Федорак високо оцінив цей фестиваль, ну і подякував організаторам за «Водограй 2017». І я вважаю, що його слова були доречні, розвивати треба саме молоду культуру. Дякую. Ви знаєте, хочу трішки відійти від теми, дозволю собі, і поговорити про речі, які не стосуються вашої професійної діяльності. Скажіть, будь ласка, які із відомих, видатних людей вам найбільше імпонують? Ну, я скажу про тих людей, які я знаю і спілкувався. Мені дуже імпонували такі люди, як народний артист Володимир Пірус. Ми з ним постійно проводили фестивалі на теренах селища, на теренах Рожнятова, де в нас є прекрасна площадка для проведення фестивалів Михайлова Колиба у селі Рівня. Зустрічалися з відомим народним артистом Петерненком. Було на фестивалі на Сніна Матвієнко, Михайло Кривень. Я спілкуюся з художниками нашими відомими, заслуженим художником Іваном Лободою, з нашим краянином художником Володимиром Трецолиним. І цей список можна продовжити. Адже ті ж і назвав наших вихідців із нашого району знаменитих. Це і Велка, це і Наталія Шевченко-Шутяк. Ну, це можна продовжити. Дякую. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, успішна людина, яка вона? Успішна людина – це цілеспрямована людина, яка, мабуть, в цьому бурхливому часі знає себе, як знайти, як поставити мету перед собою в першу чергу, як до неї крізь терен оці пробитися. Бо, знаєте, як кажуть, все вирішує особистість, будемо говорити. Я вірю в особистість, тому що можна багато чого говорити, але треба працювати і робити. Бо кажуть, ну такий приказка чи як. Якщо ви такі розумні, то чого у вас немає грошей, розумієте? І в цьому є сенс. Треба працювати, і ми будемо розумні тоді розвивати і культуру, і своє, ну, будемо говорити, благо, якесь там життя своє будемо влаштовувати, розвивати виробництво, в першу чергу, яке потім спрямовує свої кошти не тільки на збагачення чи інше, а воно потім спонсорує це і в освіту, і в культуру ці кошти, і навіть нашу армію, будемо говорити так, бо там теж наші солдати, наші діти, які хочуть так само виховуватися на нашій культурі українській. Дякую. Володимире Феліксовичу, ось доводиться часто чути, якби я міг, я б, ну, наприклад, змінив світ, змінив своє життя, ну чи зрештою виправив ту чи іншу ситуацію. А що б ви змінили у світі, якщо би могли? Ну, перш за все, оця напруга, яка існує зараз між нашими державами, оця напруга, яку подарував нам 21 століття, подарувало, воно, ну, розбалансовує світ. Почалася, мабуть, ця агресія російська, вона, ну, зараз якби демонструє всьому світу зверхність свою над тими правилами, тими законами, які були вже прийняті суспільством в Європі, у цілому світі. Це все, розумієте, несучасне, воно виходить, і воно, бачите, цей черяк виліз якраз в цьому питанні на Сході, що вирішують тільки силою і зброєю. Ну, я вважаю, що війна – це найперше зло, яке треба викорінювати із життя людей.
Другим питанням – це все ж таки боротися і йти до того, щоб розвивати, сприяти розвитку нашого виробництва. Адже ми розуміємо, що якщо буде виробництво, буде і пісня, буде і хліб, і буде і культура. Закликаю так само всіх, хто причетний до виробництва, дійсно бути трошки, залучати новітні технології, інновації, тому що кожен район, мабуть, прагне розвиватися, а без виробництва це буде важко. Дякую за таку хорошу відповідь. Ну і поділіться, будь ласка, своїми планами на майбутнє. Ну, перш за все, зараз ми, ну, я вже повідомляв, що відбувся фестиваль «Водограй». Зараз готуємося до обласного фестивалю «Кобзареві струни». Вони проходять так само на постійній основі в селищі Рожнятів. Я вже розмовляв з нашим керівником оркестру народних інструментів, заслуженим працівником культури Ярославом Тринчиком. І в нас почесним гостем цього фестивалю буде народний артист України, професор Віктор Гуцел, який вже дав згоду очолити цей обласний фестиваль. Це щодо фестивалю на найближчий час. А надалі ми плануємо проводити огляди художньої діяльності по наших опорних народних домах, клубах. І так само маємо вже план проведення фестивалів в Перенську, фестиваль патріотичної пісні в урочищі «Бистрик» за сприянням нашого депутата обласної ради, директора Ослуцького держлісгоспу пана Фрика. І так само розроблений план оглядів наших клубних установ і разом з нашими методистами розписаний план оглядів художньої діяльності на місцях. Дякую, Володимире Феліксовичу. На завершення нашої телепрограми побажайте щось нашим телеглядачам. Бажання, я вам скажу, матеріальне. Якщо людина бажає щось добре, чисте, світле, воно обов'язково збудеться. Мені так само бажали, і воно збулося. Я став начальником відділу культури, а зараз у час Великого посту я хочу, щоб ми молитвою очистилися, трошки в їжі були скромними, щоб ми до нашого найкращого свята Великого Воскресіння нашого Бога Ісуса Христа прийшли очищеними, очистили свої вулиці, домівки від блуд, від зради, від брехні, тому що ми є одна українська нація, яка повинна допомагати один одному, сприяти розвитку культури, виробництва і взаємовідносин наших. Дякую вам за таку цікаву розповідь, за те, що погодилися взяти участь у нашій телепередачі. Я бажаю вам тільки успіхів. Дякую. І Божої допомоги у всіх ваших справах та починаннях. А з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Дякую. Миру та добра нам усім. Побачимось.